Всім привіт. Мене звуть Василенко Дмитро. Я підготував невелику доповідь по технології Apache Nifi і покажу на реальних прикладах, як він співпрацює з, ну, може співпрацювати з AWS і GCP клаудами. Так, мене добре чуть, все добре, продовжуємо. Окей, сам NIFI, його попередня назва Niagara File, і цей фреймворк розроблювався агентством національної безпеки США, як виявилось. З 2014 року він був переданий в open source, і його почали активно підтримувати великі корпорації, скажімо так, які займаються роботою з Hadoop-ом. Це Hortonworks і Cloudera. З самого початку NIFI позиціював себе як деякий фреймворк, як вони його назвали, в without coding. Дуже багато задач можна закривати уже існуючими процесорами. Це може бути якийсь source target, а, ну, ETL, а між ними якась трансформація, якщо це необхідно. На даний момент NIFI насчитує приблизно 254 готових процесора. Це різні коннекти в реляційні бази даних, FTP, SFTP, тут на картинці трішки більше видно, різні бази по типу Solar, відправлення нотифікацій в Slack, в Outlook, робота з Кафкою. Ну, під 300 процесорів там реально є з чого вибрати, і дуже багато задач можна покрити вже готовими процесорами. Якщо по якійсь причині готового процесора немає для певної задачі, його можна створити самому. Ну, для цього потрібні знання в Java, але можна створити свій процесор, тобто в ітогі буде якийсь процесор, який буде виконувати певну дію, і це класно. Тобто створюється NAR-файл, ну, по типу JAR, але у них вона називається NAR-файл з Java софтом певним. Ось, і він може з'явитися тут при великій потребі. А так, дуже багато вже є готового. Аналогом проєкта в NIFI виступають ресурс-групи. Я так періодично буду переключатися на мій локальний NIFI, тут їх навіть декілька, я далі покажу. Тобто є процес-група, вона являється аналогом проєкта, наприклад, там додавимо Project AWS, AWS. Це у нас буде якийсь окремий проєкт, а в ньому може бути велика кількість додаткових підпроєктів. Вони можуть взаємодіяти між собою через input і output порти. Ну, це якщо треба їм взаємодіяти, то це також можна легко налаштувати. Далі. Ну, до речі, я хотів сказати, що у нас на конфлюенсі вже є одна доповідь по NIFI. Я хотів її трішечки доповнити там якимись новими фічами, які з'явились за цей час, і додати інформацію по поводу того, як NIFI вміє працювати з клаудами. Ну, в моєму випадку це AWS і GCP.
Одна із фіч, яка з'явилась в NIFI 1.5, зараз current version 1.9.2. Це NIFI Registry, це додатковий софт, який дозволяє певним чином всі зміни, які відбуваються з фловами, якось їх реєструвати. Ну, це певний аналог гіта. Коли ми робимо якийсь коміт, ми пишемо, що це було, і ці зміни, там, можна відкатитись до певних змін, і буде якась історія візуальна з тим, що відбувалось з фловами. Також за допомогою NIFI Registry простіше маніпулювати енвайрементами, наприклад, prod, dev, test. На кожному, скажімо так, інстанці NIFI, наприклад, dev або prod, налаштовується NIFI Registry. Я зараз це покажу. І, наприклад, ми можемо працювати на деві або тесті, додавати зміни в реєстрі, а вже з реєстрі, після того, як ми зрозуміємо, що все протестовано і працює як потрібно, ці зміни ми можемо легко перекидувати на прод. Ця зміна з'явилась в версії 1.5, от буквально ще 2 роки тому, от NIFI Registry не було. І потрібно було, ну, самому якось робити якісь бекапи, слідити за версіями і тим, що коли змінювалось. Ось NIFI Registry, я можу показати, як він працює. Я розвернув в себе локально sandbox HDF Hortonworks-овський. Це Hadoop Dataflow. Ссылки, кому буде цікаво, я потім скину, вони у мене в презентації є. Тобто у нас є якийсь інстанс NIFI. Ми в контролері в сеттінгах додаємо registry client і тільки указуємо, де у нас є цей NIFI registry. Ага. Якщо нам потрібно додати якісь зміни, наприклад, додати процесор put email. Тобто там в разі успішного чи неуспішного відпрацювання процесора, ми можемо відправити повідомлення на почту. Наприклад, якщо щось пішло не так, ми можемо відправити повідомлення на пошту. Ось. І потім ці зміни зберегти в NIFI Registry. Коли є активні якісь зміни, то ось наша група процесорів, вона в такому статусі, що були якісь зміни, але вони без коміта. Ми їх можемо закомітити. Скажемо, що це якийсь commit 3. Ось. І після цього наш процесор нам покаже, що зміни були додавлені успішно, а в самому NIFI Registry ми мали бачити ось наш третій commit. Ось він. Ось він в 12.55 все працює. І при потребі ми можемо змінити версію change version, наприклад, до коміта другого. Так, це мало б спрацювати. Перевіримо. Ну, ось. Останніх змін немає. Ну, це таке. Тобто, до версії 1.5 цієї фічі не було, і було не дуже зручно вести розробку на проді, особливо якщо декілька людей, якась група людей займається якоюсь розробкою функціоналу. Так, далі. Так, далі я підготував деякі приклади, які процесора
є на даний момент в NIFI і що він може робити з клаудами. Спочатку покажу. Так. Так, тут у мене версія NIFI остання, 1.9.2. Для Гугла на даний момент, що він вміє робити, це маніпулювати з даними в BigQuery, загружати, мабуть, тільки загружати. З бакетами він вміє загружати дані, видаляти дані, ну і дивитись, що там є на даний момент. Також NIFI вміє працювати з PubSub-ом, це меседжер GCP-шний. Він може виступати як в ролі консюмера або паблішера. От якраз от деякі з цих процесорів я покажу, як вони працюють. На даний момент трошки більше NIFI вміє працювати з Амазоном. Ось, тут і підключаються бази даних DynamoDB, той же аналог месенджера SQS, вміє видаляти, там, додавати дані, читати. Ось, так, трішки побільше він вміє працювати з AWS, але, ну, звісно, все я не встиг охватити до презентації. Ось мій невеличкий флоу, який я зробив на днях. Я покажу, я вичитаю локально файл, попередньо створений, і загружу цей файл в як Google Storage об'єкт, в BigQuery Table, в Cloud PubSub, це для Google, і для AWS в SQS положу ці дані, і в S3. В S3 bucket. Ага, і в SQS, якщо все пройде добре, відправлю собі на пошту якусь нотифікацію, що операція пройшла успішно. Кожен процесор NIFI, він включає в себе певний набір пропертів. Наприклад, якби довелося це все описувати на Java або на Python, то якісь штуки а-ля фільтр, або batch size, або, наприклад, чи шукати наші файли в саб-директоріях, як реагувати на те, на size файла, наскільки старий файл. Це б довелося все описувати, ну, описувати вручну в NIFI. В кожному процесорі є певний набір таких от властивостей, в яких ми можемо вибрати, наприклад, в саб-директорії нам шукати, не шукати дані і так далі. І це, ну, достатньо зручно, коли ми просто можемо виставити те, що нам потрібно, і працювати з цим. Так, в моєму випадку я в директорію, свою директорію NIFI закинув один файлик з індексами, міста індекси. Зовсім простенький файл. Ось, зараз ми спробуємо його зчитати і по черзі загрузити в всі ці локейшени. Так, але по черзі. Так, спочатку ми читаємо цей файл. Ось, чому назва була з самого початку Niagara File? Тому що візуально, ну, я так думаю, ми бачимо, ми можемо бачити дуже багато файлів. Ну, зараз в черзі один, але їх може бути сотні тисячі, можливо, навіть мільйони. Файли, які йдуть по своєму призначенню, що в кожному файлі міститься, ми можемо передивитися.
подивитись, що там є всередині, подивитись якісь атрибути, наприклад, звідки файл був вичитаний, хто його власник, якісь пермішенси, якщо є, ну, власне, назва файла, що ми вичитали, розмір і багато всього іншого. І, до речі, всіма цими атрибутами ми до них можемо звертатися і якось маніпулювати додатково. Якщо от у нас розмір якийсь непотрібний нам, тобто додатково ми через фігурні дужки, я трішки далі це покажу, можемо звертатись до всіх цих атрибутів і якось маніпулювати в залежності від того, що нам потрібно. Так, я задізейблив ці процесори, щоб можна було по черзі по ним пройтися. І перевірити, як кожен із них працює. Так, почнемо з Google Storage. Так, ось він, наш бакет. Я попередньо створив там, в своєму окремому проєкті бакет NIFI Event. Зараз він пустий. Спробуємо запустити цей процесор. І цей файл мав би потрапити сюди, в наш бакет. Ось він з'явився. Коли він потрапив в бакет, це ось наш current time. Тобто все добре працює. Якби по якійсь причині ми б мали помилку, ми б її отримали ось тут. Файл у нас би не втратився, він би постійно намагався записатися на Google Storage. Тобто ця ітерація повторювалася скільки б раз, скільки потрібно, це все регулюється. Це я до того, що файл ні в якому разі не втратився. Так, далі BigQuery. Попередньо я створив табличку в BigQuery. Так, зараз вона пуста. Пуста. Так, деякий час загружається, ось, загрузилось. Ось наші якісь дані. На даний час в цій версії NIFI для того, NIFI вміє працювати з наступними типами даних для BigQuery. Це Avro, це JSON і це CSV. Але NIFI активно розвивається, можливо, вони щось добавлять в найближчому майбутньому. Також про те, що я говорив, в кожному процесорі є вже багато варіантів, що ми робимо, якщо табличка існує, наприклад, ми дописуємо, ми транкейтимо її, чи там табличка має бути пуста, щоб дані потрапили в неї. І тут багато всього, там, що у нас виступає делімітером, там, що робити з якимись спецсимволами і так далі. Тобто із коробки вже дуже багато всього є. Так, і залишився Cloud PubSub. До речі, в BigQuery трішки воно повільно, мені так здалося, загрузило дані. PubSub швидше. Так, де наш PubSub? View Message. Так, пул, мабуть. Ось він, 1.06, наш меседж, який також може виступати якимось тригером для певних задач уже в GCP.
Так, далі AWS, приблизно те ж саме. Але тут, перед тим, як загрузити наш файл, наприклад, в S3, я додав ще один процесор, Update Attribute, щоб показати, що в NIFI є свій, ну, своя додаткова мова, вона називається NIFI Expression Language, за допомогою якої ми також можемо додавати певні умови, наприклад, додавати іфи, апенди, препенди, реплейси, там, що робити з нашим файлом, якщо в нього там назва така-то чи така-то. От. Ну, тобто є окрема своя мова, яка багато всього вміє і може знадобитися. Тобто він позиціонується як without coding, але ну, є своя мова, якою можна там, дещо додати. Наприклад, в цьому процесорі Update Attribute я змінюю назву файла. Якщо на GCP наш файл потрапив, так, я закрив, да? Ні, не закрив, потрапив з назвою data.csv, то на S3 наш файл потрапить з іншою назвою. Тут буде йти назва файла, файл name, потім тире і потім дата. Певна дата, але можна сюди додати, наприклад, назву environment, з якого прийшов цей файл. Ну, все, що завгодно, майже при бажанні можна додати сюди. Так, перевіримо. Enable object start. Так, ось наш старий, зарефрешим сторінку. Так, чомусь він не дійшов, де вона? А, ось він, з'явився. Да, тобто ось у нас дата, current date, там, година, хвилини, навіть секунди, далі тире і назва файла. Тобто expression language працює. При бажанні можна використовувати. Так, далі put SQS. Так, він відпрацював успішно, в файл нічого не потрапило. І передивимось наші меседжі. Так, що потрібно? View message. Ось. Так. Так, щось тут багато. Це я вчора щось також тестував. Ось наш сьогоднішній меседж. В 13.09 він потрапив. І що ми прислали? Да? Це все наше, все вірно. Ось, якщо в даному випадку ця операція пройшла успішно, то ми можемо відправити на почту повідомлення. Також цей процесор, він достатньо легко налаштовується. Нам треба вказати тільки адресу SMTP нашого сервера, порт, так, і логін-пароль. Це може бути технічний користувач або ваш власний користувач, воно має запрацювати. Так, так, меседж пішов, і ось він прилетів на пошту. Ну, наприклад, я тут додав, що тіло flow файла прислати і додаткову службову інформацію. Ось. Тобто тут також ми можемо подивитись, що тут є. Назва файла, якийсь домен, ну, якась додаткова службова інформація, якою ми також можемо користуватися. Так.
Більше, звичайно, NIFI, ну, можливо, трішки більше. Він заточений на роботу з Hadoop, який знаходиться десь, ну, не в клауді, хоча, можливо, і в клауді, але, ну, on-premise, скажімо так. Коли у нас налаштована платформа Hortonworks або Cloudera, зараз я покажу. Ось, ну, це Hortonworks Dataflow, це фреймворки, які допомагають працювати з даними. Ну, а є ще Hadoop, ну, сам Hadoop, там, де у нас знаходиться Hive, HDFS і так далі. Ось, тому тут в NIFI дуже багато процесорів існує, які допомагають, ну, загружати файли на HDFS і або напряму в Hive загружати. Можемо про них так, зовсім трішечки пробігтися. Так, є процесор, Hive. Стрімінг, а, put Hive Streaming, він дозволяє загружати дані напряму в Hive. Ми можемо окремим процесором put Hive QL робити інсерти, деліти, селекти. Інсерти, деліти, селекти з таблицями в Hive, бо ми можемо щось фетчити з Hive, далі конвертувати, наприклад, в CSV або в якийсь інший потрібний нам формат і, наприклад, відсилати на SFTP. Ось. Так, що я ще хотів сказати? Я зберіг деякі ссылки, якими користувався, коли підготував цей доклад. Так, що тут у нас є? Ой. Так, далеко. Та що ж? Це NIFI Expression Language. Це додаткова їхня мова, якою можна користуватись, додавати якісь умови до наших флова. Сам NIFI, де його можна скачати, його дуже просто проінсталювати, навіть я б це інсталяцією не назвав, достатньо скачати zip-файл, розпакувати його і запустити для Mac, наприклад, ось цей NIFI SH, ой, так, не там, NIFI SH Start. NIFI SH Start, дефолтний порт 8080, і якщо ви зайдете на цей дефолтний порт, ну, в моєму випадку не дефолтний, бо я мав конфлікти, то у вас відкриється веб-інтерфейс, і можна при бажанні щось протестувати. В більш складному випадку з NIFI Registry я проінсталював собі локально в докерах Hortonworks, ось він, HDF, Hadoop Dataflow, в якому є, це одна нода, але тут є вже Zookeeper, є Kafka, є NIFI Registry, який я хотів показати, а також додаткові фреймворки для загрузки даних. Це, наприклад, Storm і Streaming Analytic Manager. Ну, це більше Hortonworks намагається їх продвигати, ці фреймворки. Чесно кажучи, з ними не працював, але от NIFI, Kafka, з цим доводилось працювати. Ось. В цілому, о, ще декілька слів скажу по тому, що виступає в ролі шедулера, що може виступати, як шедулити наші задачі, і з якою паралельністю вони будуть виконуватись
збільшити не виходить, з якою паралельністю вони будуть виконуватись на сервері NIFI, ну, або під час загрузки вже на інших серверах. Тобто у нас є декілька стратегій шедулінга. Це запуск по крону або time-driven через якийсь певний час. Ну, я виставив побільше мені. Тобто тут по дефолту здається 0, і це значить, що наш процесор, він постійно працює і там робить щось корисне. Concurrent task, паралельність, також на кожному процесі можна виставити. Якщо у нас, наприклад, дуже багато файлів, з якими ми маніпулюємо, то, ну, гарна ідея там 20 або більше виставити паралельність. Ну, головне, щоб ресурсів сервера вистачило. І також ми можемо указати, запускати цю задачу на primary ноді чи на всіх нодах. Наприклад, якщо ми коннектимося в реляційну базу даних, то потрібно виставляти primary нода, тому що, ну, якщо ми йдемо з якимось селектом в реляційну базу даних, то нам потрібно виставити загрузка певних даних тільки з primary ноди, тому що будуть дублі. Якщо ж у нас інсерти кудись в реляційну базу даних, то можна з усіх нод, ну, нормально все буде. Що тут ще є цікавого? Ну, так, вроді би я все, що хотів, похватив. Окей, можливо, є якісь питання? Тут так тихо. А можна вопрос? Так, давайте спробуємо. А как тут менеджится ситуация, когда, ну, допустим, один таска начал работать, допустим, у нас стоит работать каждую минуту, задача начала работать, она за минуту не закончила, подходит время запуска следующего. Он ждет, пока закончится предыдущий инстанс? Да, давай я покажу, зараз вот трешки подизеблю эти штуки. Вони стануть в чергу просто. Зараз, секунду. Так буде краще. От, наприклад, ми можемо сказати процесору, який вичитує файли, запускайся кожні 2 секунди. Так. Зробимо старт. Трішки почекаємо. Так, це ще слышно. Заспамило. Ось, наприклад, за цей час, ну, 7 разів, чи вже ось 9 разів наш файл зчитався. Ну, так як це для прикладу, це нормально, що він зчитався 9 разів. Можна було налаштувати цей процесор так, що він би один раз зчитав і видалив файл, або перемістив якусь іншу директорію там з позначкою там відпрацьовані. Ось. Так, якщо за одну хвилину, наприклад, наші дані не загрузились на GCP, то просто наступний flow файл, він стане в чергу. Чергу можна передивитись ліст черги ось таким чином. Ось є позиція з черговістю. Файл, який прийшов перший, він буде, ну, гарантовано оброблятися самий перший. І по черзі це буде відбуватися. Але для того, щоб пришвидшити якийсь процес, ми можемо додати, ну, паралельність. Так? Що у нас за одну секунду на обробку буде братися там 20 файлів. Да? Ну, тобто, або там, 9 файлів. Так? І вони всі в один момент будуть намагатися кудись там на GCS відправитись в нашому випадку, або загрузити в якусь реляційну базу даних. Ось. Так. А, ясно, спасибо. Окей. Окей, може ще питання? В цілому достатньо цікава штука. Ось, ще може декілька слів скажу
по сервісам, наприклад, для коннекта в Google потрібно додати ось такий сервіс з креденшалами. Це стосується, наприклад, всіх реляційних баз даних, там також додається певний ну, як би його назвати, ну, connection, нехай буде, ну, в якому ми додаємо інформацію з айпішником, там, логіном, паролем. Тобто додається якийсь попередній сервіс, налаштовується. Нам для цього потрібно вказати якісь credentials і назву проєкту GCP. Ось він вже готовий, ось так виглядає. Ось всього-навсього я вказав JSON з аккаунтом. JSON з аккаунтом, а в самому процесорі я указую назву Project ID в GCP. Ну, в цілому воно все інтуїтивно понятно, інтуїтивно зрозуміло, що потрібно додати, аби коректно відпрацював наш процесор. Для AWS, наприклад, окремий сервіс не потрібно, достатньо там наші credentials додати сюди. Access Key ID, Secret Key ID, або створити credentials файл, ну і указати шлях до нашого credentials файлу. Навіть сервіс можна окремо указати. Ну, це в залежності від ситуації і від того, що потрібно. А як у нього з траблшутингом? Як цей процес взагалі можна тут? Траблшутингом? Ну, ну да. Перше, у нього є багато своїх метрик для моніторингу. Моніторинг активіті. Ще повинно щось бути. Тобто можна якісь також нотифікації відправляти собі на пошту або ще кудись для аналізу. Ну, якщо щось пішло не так, ми маємо помилку. От, наприклад, зараз, наприклад, заберемо наш, так, що я забрав, Access Key ID. Щось не бачу, що забрав. Ні, так не вийде. Ні, краще ось тут. Наприклад, якусь ID-шку неправильно, якщо я вкажу, запущу цей процесор, він би мав видати помилку. Ні, відправив нікуди. Диво. Ну, якщо процесор не відпрацьовує, зараз спробую показати, Ми будемо мати помилку. Ось тут вона висвітлюється. Так, так. Ну, просто хотів знати, тобто це буде error, чи є якийсь explanation, якісь натяки, типу, куди копати, що шукати. Особливо цікаво, якщо якийсь кастомний код, то як це можна буде потім потраблшутити і зрозуміти, та що ж там не так з ним. Наприклад, будуть якісь помилки, з яких ми б мали побачити. Зараз дивимось. Ну, от він говорить, що не зможу точно показати. Ну, але щось з аккаунтом в Google Storage з Project ID. Ось тут видна інформація, що Project ID там з білінгом, ну, якісь проблеми. Ну, треба передивитися, чи все коректно, чи ми правильно Project ID указали, чи ми правильно Bucket указали. Ну і в цілому для кожного процесора щось своє буде. Ну, якась помилка, ну, з якої можна буде зрозуміти, що робити далі. Ось.
Але також я часто користувався ком'юніті в свій час. Зараз Hortonworks і Cloudera, вони об'єднуються чи об'єдналися на даний момент. Я користувався ком'юніті Hortonworks, і там можна часто отримати відповіді на конкретні питання. Головне тільки добре сформулювати свою проблему, і тоді можна отримати відповідь. А можна ж кастомний shell скрипт виповнити? Є такий процесор? Так, є окремий процесор. Ну і в контексті от вопроса, который тільки що задали, от лог скрипта std out, можна ли його здесь увидіти? На самому сервері, є лог, це все потрапляє в один великий лог. Тобто можна його там побачити, так? Ми про це. Або цей аутпут кудись перенаправити там іншим процесором, от якщо, не знаю, точно не скажу, зараз спробуємо щось. Це так, для прикладу. Тобто якщо у нас помилка, ми додатково кудись можемо відправити цей лог. Тобто ти про це? Чи ні? Ну, и про это тоже, да. Ну, тут, собственно, да, вопрос из двух частей состоит. Обычно там какой-то legacy мигрировать, там какие-то скрипты, их просто нужно для начала, ну, как оркестратор использовать. Mm-hmm. Ну, и плюс, вот по поводу траблшутинга, их лог смотреть, не куда-то на сервер лезть, mm-hmm. где они запускаются, а вот здесь прямо в UI. Можна ли увидіти? Так, давай подивимось. Щось точно було. Треба проклацати просто. Є якась загальна інформація по всім процесорам, в якому вони статусі. Так. Каунтери нас не цікавлять. Ось вони, наші помилки останні. Да, можна фільтр якийсь накласти і відсортувати помилки. Да, от з UI-ки можна передивитись помилки. Якщо клацнути на помилку, вона покаже, який конкретний процесор у нас, з яким процесором проблема. А, дякую, так, ясно. Ну, в цілому тут багато чого є. Окей, може ще питання? Все, тоді все. Дякую за увагу. У мене все в цілому.